події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Смертельні дороги на Дніпропетровщині. Знову ДТП з маршруткою. Що спричинило аварію? Краще не хворіти. На Черкащині тисячі людей можуть залишитися без медичної допомоги. Чому закривають лікарні? У Багдаді все неспокійно. В Іраку масові протести, сотні загиблих, чого вимагають люди. Королі теж плачуть. Британське подружжя Гаррі та Меган Маркл оголосило війну ЗМІ, чим допекла родині преса. Стрілянина у столиці. Не введено план перехоплення. За даними правоохоронців, у півдні невідомі відкрили вогонь зі зброї на бульварі Кольцова неподалік кільцевої дороги. Начебто стріляли у повітря. На місце одразу прибула поліція. Утім, зловмисники втекли. За словами очевидців, на чорному позашляховику БМВ з номерами ВР. Постраждалих немає. Винуватців стрілянини шукають. У поліції не виключають. Вони могли залишити місто і просять усіх, хто має інформацію про цю подію, повідомляти правоохоронцям. На Донбасі внаслідок ворожого обстрілу поранено українського військового. Про це повідомляють у штабі ООС. За минулу добу режим тиші на сході країни порушували 10 разів. Сьогодні ж у районі Станиці Луганської, де відбувалося розведення військ, запрацював тимчасовий перехід через Сіверський Донець. Повністю міст тут планують відновити до середини листопада. Чим він важливий, розкаже Геннадій Вівденко. Робітники демонтують залишки старого мосту між Станицею Луганською та окупованою територією. Його підірвали ще 2014 року. Тепер тут будують новий. Начался демонтаж разрушенной части моста после того, как строительной организацией был построен обходной мост. Стройка была начата 9 сентября, закончена на неделю ранее планируемого срока. План у нас был 11 октября открыть обходной мост. Мы успели на неделю раньше. Сейчас начат демонтаж конструкций, работает автокран, гидромолот. Щоб дістатися іншого берега Сіверського Донця, людям доводилося йти небезпечним дерев'яним мостом. Влітку біля Станиці Луганської відбулося відведення військ. Під наглядом ОБСЄ та українських надзвичайників тут спочатку провели ретельне розмінування. А з кінця вересня почалися відновлювальні роботи. Сьогодні запрацював тимчасовий обхідний перехід. Дуже добре, це ж не пригай. Ну а тепер скажу, я можна сказати, смотри, і родився, і хрестився тут. Міст – можливість побачити рідних і близьких, роз'єднаних лінією розмежування. Євген живе по той бік. Що три місяці їздить на територію, контрольовану Україною, щоб отримати пенсію. Каже, без цих грошей тут не вижити. Йому 81 рік. Колишній енергетик. Роботи немає. Сподівається на мир. Попросить соєднання з Україною. Територія вважається українською. А як воно буде далі, ми ж не знаємо. Тепер головне – відновити міст. Роботи тут тривають цілодобово. Планують завершити будівництво до кінця листопада. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Шепет. Подробиці – телеканал «Інтер» із Луганської області. Мир шляхом компромісу. Про варіанти стабілізації ситуації на Донбасі говорили напередодні на жіночому форумі. Цьогоріч Київ Глобал Саміт зібрав рекордну кількість учасників – від політиків до зірок шоу бізнесу. На трьох панельних дискусіях вони ділилися своїми думками щодо суспільно значущих проблем. Подробиці у матеріалі моїх колег. Думками про життя, а це про жінок. Мир та безпеку ми стикаємось щоденно. І кожна з нас щоденно приймає рішення в масштабах своєї родини, свого міста, своєї країни. Розширення впливу жінок у суспільстві і в політиці, миротворчість та подолання соціально-гуманітарних криз. Такі ключові задачі щорічного жіночого форуму. Проте у Київ Глобал Саміт взяли участь і найвпливовіші чоловіки країни. Дуже радий тому, що сьогодні так багато жінок в Верховній Раді України. Це рекорд, такого не було ніколи. Такого, мабуть, не було і в міністерствах. В нас саме молодий Кабмін. Там багато професійних, молодих, знаючих, з досвідом людей, які представляють в тому числі вашу велику команду. Ідеї, які будуть сформульовані
осмислені, обдумані і обговорені на саміті, я переконаний, матимуть великий вплив на створення в нашому суспільстві ситуації добра, миру, злагоди і безпеки. Київ Глобал Саміт – перша ефективна платформа пошуку нових ідей і рішень, головну роль в яких відіграють жінки. І я впевнена, що дуже скоро на нашу країну очікують глобальні зміни. Перше і головне – це шлях України до миру. І в той політичній істерії, яку ми зараз бачимо, роль жінок на цьому шляху надважлива. Як агенти змін ми можемо донести, що заради миру, заради захисту людей необхідно відкласти у бік амбіції та рейтинги і об'єднати зусилля. Цього року чималу увагу приділили подоланню конфлікту на Донбасі. Учасники саміту зійшлися на думці, врегулювати ситуацію можливо лише мирним шляхом. Більше 5 років військової дії. Кожен день вбивають. Такий конфлікт без компромісу політичним шляхом вирішити неможливо. Якщо хтось думає, що є військовий шлях, то це помилка, то буде компроміс. Компроміс можливий і болючий, але 7% нашої території з людьми, які чекають повернення домой, того варті. До теми миру спікери саміту повертались неодноразово, говорили про кроки, які могли б запобігти виникненню глобальних криз у майбутньому. Діти – це головне. Як ми їх сьогодні виховуємо, як ми їх піднесемо, такі вони стануть на той рівень, який ми хочемо сьогодні, щоб ми були і наші діти. Якщо ми залишили справи для дітей якось стороні, а самі щось хочемо тут зробити, то вони ростуть одинокими, дикими і далекими від нас. За задумом організаторів, створена жінками України платформа вже стала майданчиком взаємодії українських і зарубіжних політиків, представників бізнесу та громадських лідерів. Саміт зібрав понад 900 українських та іноземних гостей. Юлія Жешко, подробиці, телеканал «Інтер». Студентів Дніпровської політехніки евакуювали рятувальники. Все тому, що біля гуртожитку провалився асфальт. Через глибоку прірву розміром 2х3 метри на фасаді будівлі з'явилася тріщина. Близько 200 студентів уже переселили до іншого гуртожитку. Фахівці тим часом вивчають причини руйнування асфальту та будівлі. Комунальними службами саму яму, яка утворилася біля цього гуртожитку, наразі вже засипали щебнем та забетонували для того, щоб укріпити саму будівлю. На місці знаходиться утворено засідання комісії районної техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій спільно з керівництвом навчального закладу, комунальними службами, рятувальниками, правоохоронцями будуть вирішені далі питання, що робити з цією будівлею. Без доступної медицини можуть залишитися 15 сіл на Черкащині. Через медичну реформу стаціонар терапевтичного відділення у селищі Цибулів під загрозою закриття, а до найближчої районної лікарні – 17 кілометрів. Селяни обурені і вже готові виходити на масові акції протестів. Подробиці знають мої колеги. Операційне, пологове, урологічне та дитяче відділення. Для Цибулівської дільничної лікарні це вже давно в минулому. Ще 2010 року повноцінний медзаклад перетворили на терапевтичне відділення Монастирищенської районної лікарні. Після оптимізації та скорочень тут залишилося всього 6 ліжок стаціонару, але пацієнтів не поменшало. Ось скоро буде 6 місяців, як я лежала, то я звонувала, щоб це не було не серце. Кардіограму зробили. Кардіограма ось лежить. Прийому терапевта Тетяни Ковалевської щодня – зранку в амбулаторії, після обіду – в стаціонарі. Каже, відділення обслуговує 1,5 десятка навколишніх сіл. До районної лікарні в Монастирище люди їдуть неохоче. Не кожен буде добиратися, значить, уже в район, а надати кваліфіковану допомогу по місцю, там, де є такі фельдшер, не завжди фельдшер може надати ту допомогу, яка необхідна. А є чи вести в монастирі? Ну, якщо тут визначили, що людину треба на стаціонар, то... Своїм транспортом. Своїм транспортом, ну а як? А що ви так здивовані?
Від найближчого села, яке обслуговує відділення, до монастирища щонайменше 17 кілометрів. Пані Віра звернулася по допомогу з болями в серці. Сімейний лікар одразу її госпіталізував. Пенсіонерка каже, в такому стані до районної лікарні вона навряд чи б доїхала. То це дуже далеко, нам тут близько. І діти до мене довідуються, так що, це ж далеко. І чим, як. Ми вже ж не молоді. А от у нас є Лукашівка, Тарасівка, там в мене в Лукашівці діти живуть. Як добиратись? Раз у три дні ходить автобус. Не всіх машин ж є. За нормативами у відділенні має бути 6 ліжок стаціонару, але по факту їх у півтора рази більше. Персонал доставляє. То це зараз ще в нас якось спокійніше, тому що в людей багато роботи, людина буде до останнього тягнути. Вже коли вже привозять, от тоді вже лягає, а так не хочуть. А ось почалася осінь, це вже буде людей море. Згідно з медичною реформою, у Циблеві має залишитися тільки амбулаторія і денний стаціонар. Терапевтичне відділення найімовірніше скоротять, кажуть у сільраді. Зараз воно на балансі району, і той уже припинив фінансування зарплат кухарям, не закупив і вугілля для опалення приміщень. Чи вони дадуть можливість його залишити, чи не дадуть, оскільки в самій районній лікарні має бути значне скорочення ліжок лікарняних, згідно цієї реформи. У районі ж заспокоюють, про закриття відділення в Цибулеві наразі не йдеться. Щоправда, в якому вигляді воно працюватиме, чиновники не знають. Я сьогодні впевненості 100% не можу давати гарантії, що буде галузь медична в тому вигляді, як вона після реформи, в тому числі і наші відділення. Я не можу передбачити, яким буде, в якому вигляді, але вона буде. До цих заяв жителі Цибулева ставляться з пересторогою. Обіцянкам чиновників люди вже не вірять. І в разі закриття відділення готові до протестів. Богдан Журавель, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область. Смертельна аварія за участю мікроавтобуса сталася поблизу села Богуславщина на Дніпропетровщині. Одна людина загинула. Дорога була мокра після зливи. Водій автомобіля ВАЗ на високій швидкості не впорався з кермуванням та влетів у маршрутку. Автобус опинився в кюветі. Пасажирка легковика загинула на місці. Водія з тяжкими травмами забрали в лікарню. Із пасажирів маршрутки по медичну допомогу звернулися лише троє. Ще близько 30 людей, які їхали в мікроавтобусі, не постраждали. Это так он заехал, я ничего не смог сделать. Не успел. Ще одна страшна аварія сталася на Дніпропетровщині. Двоє людей загинуло, одного пасажира з тяжкими травмами доправили до лікарні. У місті Покров водій легковика не впорався з кермуванням і влетів у стовп. Від удару автівка перетворилася на купу металобрухту. Рятувальники діставали постраждалих із понівеченого авто за допомогою бензоріза. Причини ДТП встановлюють правоохоронці. 10 людей загинуло в ДТП в Румунії, ще 7 травмовані. У повіті Яломиця на південному сході країни зіткнулися вантажівка та пасажирський мікроавтобус. Обидва водії загинули. Причини аварії з'ясовує поліція. За попередніми даними, винуватцем зіткнення був водій ваговоза. Він заснув за кермом і виїхав на зустрічну смугу. Міністерстві закордонних справ нам повідомили, що українців серед постраждалих немає, утім інформацію уточнюють. Сотні загиблих, 4 000 поранених. Такі наслідки антиурядових протестів в Іраку, які вирували в країні цього тижня. Чому мітинги назвали революцією голоду і чи загрожує нестабільність у регіоні відродженням ісламської держави, дивіться у нашому матеріалі. Поліцейські снайпери і військова техніка на вулицях іракської столиці. У вівторок люди вийшли на мирні акції. Вимагали покласти край безробіттю і корупції. Обурені й тим, що не вистачає найнеобхіднішого – їжі і води. Тому й протести почали називати революцією голоду. Після того, як мітингарі пішли на штурм урядового кварталу, демонстрації перетворилися на сутички з поліцією. Єдине, чого ми вимагаємо – дотримання наших прав. Нам потрібна робота, щоб прогодувати себе. Уряд штовхає країну до прірви.
Невдовзі протести перекинулися зі столиці на інші міста, здебільшого на півдні країни. Коли лік загиблих пішов на десятки, уряд запровадив комендантську годину і обмежив доступ до інтернету. Адже організували акції через соцмережі. Такі кроки ще більше обурили людей. Попри комендантську годину, ми не поступимося. Ми прагнемо зміни режиму, адже вони принижують людей, кидають невинних за грати. В уряді вирішили піти на поступки, принаймні на словах. Комендантську годину скасували. Прем'єр укотре пообіцяв підвищити зарплати і створити нові робочі місця. Затриманих демонстрантів зобов'язався відпустити. І нагадав, проблеми в Іраку хронічні. Це не ми спричинили безробіття в країні, не ми зруйнували інфраструктуру. Нашому уряду все це дісталося у спадок. Я не перекладаю провину на попередників, просто варто пам'ятати, чому країна опинилася в такому скрутному становищі. Ірак досі оговтується після війни з ісламською державою. У 2014 році бойовики захопили майже половину країни. Про перемогу над терористами оголосили 2 роки тому. Утім, і досі багата на природні ресурси країна залишається однією з найбідніших на Близькому Сході. Саме південні провінції, де видобувають нафти і живуть мусульмани-шиїти, найбільше потерпають від безробіття. За даними аналітиків, тут і досі діють десятки терористичних осередків. І не виключено, що бойовики можуть спробувати використати нестабільність у країні на свою користь. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Нова хвиля протестів і в Гонконгу. Приводом стала заборона носити маски під час масових зібрань. Мітингарі перекрили дороги в центрі міста, трощили магазини та заблокували кілька станцій метро. Поліція застосувала сльозогінний газ. Місцеві ЗМІ повідомили, що в сутичках постраждав 14-річний хлопець. Його доправили до лікарні з вогнепальним пораненням. Протести в Гонконгу не вщухають вже 4 місяці. Почалися вони через суперечливий закон про екстрадицію правопорушників до материнства. Кового Китаю. Нині ж демонстранти вимагають відставки адміністрації автономії. Не думаю, що заборона приховувати обличчя когось зупинить. Протести не вщухатимуть, адже влада зловживає своїми повноваженнями. Замість того, щоб вирішувати проблеми громадян і дослухатися до невдоволених, вона обмежує наші права. Гонконг пережив одну з найжахливіших ночей. Ми стали свідками небаченого насильства і вандалізму. Зараз місто наполовину паралізоване. Ми маємо діяти рішуче і відповідно до закону. Влада Гонконгу засуджує насильство і закликає громадян дистанціюватися від агресивних демонстрантів. Ми обіцяємо якомога швидше відновити порядок. Протестували сьогодні і в Шотландії. Люди вийшли на вулиці Единбурга, вимагаючи незалежність країни від Великої Британії. В місті перекрито дороги. Організатору мітингу – група під одним прапором. Там повідомляють про щонайменше 100 тисяч учасників акції. Очільниця шотландського уряду Нікола Стерджен підтримала протестувальників. Раніше вона обіцяла провести референдум про незалежність у найближчі 2 роки, адже не згодна з політикою прем'єра Сполученого Королівства Бориса Джонсона. Ми прийшли сюди, бо прагнемо незалежності. Чесно кажучи, останній референдум 5 років тому розчарував мене, адже більшість не підтримала відокремлення. Але останнім часом і мій настрій, і почуття моїх знайомих змінилися. Ми прагнемо не радикальних дій, а змін. З огляду на Брекзит і політику уряду в Лондоні, гірше вже не буде. Сполучені Штати найближчим часом скасують візи для громадян Польщі. Про такі плани повідомив президент країни Дональд Трамп. Очікується, що нове введення запрацює вже з наступного року. Тетяна Логунова розкаже більше. Про рішення скасувати візи для громадян Польщі Дональд Трамп офіційно заявив трохи більше, ніж тиждень тому. Під час зустрічі з президентом Анджеєм Дудою на полях Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Тоді лідери підписали угоду про розміщення в Польщі додаткового контингенту американських військових. Ми працюємо над скасуванням віз для Польщі і для роботи над механізмом. Але ви можете повідомити людям у Польщі і полякам у Сполучених Штатах, що президент Трамп не зробив, адже тривалий час нікому це не вдавалося. Процедура включення Польщі до програми візових винятків уже розпочалася. Дональд Трамп дав їй старт учора ввечері. Я щойно підписав і ще буду підписувати певні попередні документи. Ми повністю скасуємо візи для Польщі. Лібералізація візового режиму стала можливою, тому що Польща виконала необхідну умову. Частка відмов у візових зверненнях до консульств Сполучених Штатів у Польщі вперше в історії становить менш ніж 3%.
Програма візових винятків надає право громадянам країн-учасниць подорожувати до Сполучених Штатів без візи, попередньо подавши заявку на в'їзд в інтернеті з метою туризму чи бізнесу строком до 90 днів. Наразі ця програма діє для 38 країн, серед них Німеччина, Франція, Південна Корея, Австралія, Японія та Сінгапур. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Британське подружжя Гаррі і Меган Маркл посварилися із пресою. Звинувачують журналістів у цькуванні. Що їм натомість закладають ЗМІ, розкаже Світлана Чернецька. На публіці вони щаслива та безтурботна сім'я. Зараз саме в королівському турі Південною Африкою. Втім, виявляється, не все так радісно. Подружжя нарікає на атаки з боку ЗМІ. На превеликий жаль, моя дружина стала однією з останніх жертв британських таблоїдів, які ведуть безжальні кампанії проти осіб, незважаючи на наслідки. Простіше кажучи, це цькування, яке лякає і змушує людей мовчати. Я втратив свою матір і зараз дивлюсь, як моя дружина стає жертвою тих самих могутніх сил. Ім'я Меган Маркл справді не сходить зі сторінок таблоїдів. То її звинувачують у сварці чоловіка з братом, принцем Вільямом, то кажуть, що від неї тікають особисті помічники і няньки. Мовляв, характер нестерпний. Останньою краплею стала публікація особистого листа Меган до її батька. Це був дуже інтимний, надзвичайно чутливий лист, написаний від руки. І я не розумію, як можна виправдати його публікацію суспільним інтересом. Звісно, є три підстави для позову до суду. Неправомірне використання приватної інформації, а також порушення авторських прав і захисту даних. Таблоїди в усіх деталях смакували проблеми у стосунках Меган та її батька. Тома Маркла так і не запросили на весілля, він досі не бачив онука. Тепер газеті доведеться відстоювати своє право на публікацію у високому суді Англії та Уельса. Я вважаю нерозважливим кроком, що принц Гаррі оголосив одноосібну війну таблоїдам. Звісно, я не виправдовую жовту пресу, але знаю, що старші королівські особи та їхні радники не вважають, що принц Гаррі чинить мудро. Подружжя подало до суду на ще два видання. Принц Гаррі звинувачує Сан та Дейлі Мірор у незаконному прослуховуванні телефонних розмов. Це справа майже 20-річної давнини і стосується не лише онука королеви, а й акторів Х'ю Гранта та Гвінет Пелтроу, співаків Елтона Джона, Джорджа Майкла і багатьох інших зірок. Більшість із них ще у 2000-х судилися з пресою. Королівські особи рідко позиваються, оскільки це дуже ризикована стратегія, адже їх можуть викликати на перехресний допит, тобто попросити розкрити місця, про які вони не дуже б хотіли розповідати. Це речі, які королівська сім'я не може контролювати, тож вони намагаються уникати судів. Швидше за все, зовсім скоро принцу Гаррі та його дружині доведеться свідчити в суді. А це означає розповідати ще більше подробиць із особистого життя і читати ще більше статей про себе в таблоїдах. Молода сім'я сама оплачує послуги адвокатів і в разі отримання компенсації від преси пообіцяла віддати всі гроші благочинній організації, що бореться із цькуванням. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Який діамант-рекордсмен знайшли в Якуті, за скільки продали чергову картину художника Бенксі і як на набережній Брюсселя опинився кит? Про це та інше далі в нашому огляді. Надзвичайний стан запровадили в Еквадорі на 60 днів. Там не припиняються сутички між протестувальниками і правоохоронцями. Мітингарі вимагають повернути субсидії на дизельне пальне й бензин. Через скасування пільг ціни на паливо останнім часом зросли майже вдвічі. У країні частково зупинився громадський транспорт. Президент Еквадору Ленін Морено заявив, підвищення цін необхідне, щоб отримати кредит від МВФ. І звинуватив протестувальників у дестабілізації ситуації в країні. Вулкан Попокатепетль прокинувся в Мексиці. Він викинув 100 попелу на висоту майже 2 кілометри. Місцеві жителі зафіксували 1,5 десятка вивержень за одну ніч. Кажуть, це надзвичайно висока активність. Чиновники радять жителям зачинити вікна і двері, запастися респіраторами. До вулкана наближатися забороняють, існує загроза виверження.
Діамант із сюрпризом гірники знайшли на одній із копалень Якутії. За специфічну форму вчені прозвали його матрьошкою, адже камінь містив у собі ще один діамант. Важить матрьошка 62 карати, а камінь, що всередині, менше одного. Знахідці понад 800 мільйонів років. Такий діамант у світі один. Виставляти його на продаж не планують. Хочуть зробити мінерал гордістю краю. У Лондоні за 12 мільйонів доларів продали картину з депутатами-мавпами. Її автор – відомий вуличний художник Бенксі. Свій витвір він назвав «Monkey Business», що з англійської означає «безглузда робота». Присвятив її Брекзіту. На полотні завдовжки 4 метри та заввишки 2,5 шимпанзе і орангутанги засідають у палаті громад британського парламенту. «Monkey Business» купили за 13 хвилин після початку торгів. Її ціна в 9 разів перевищила вартість попередньої картини художника. Урну з прахом Махатми Ганді невідомі викрали в Індії. Вона зберігалася в меморіалі в місті Рева. Зникнення останків борця за незалежність країни виявили конгресмени. Вони прийшли вшанувати пам'ять Ганді у день святкування 150-річчя від дня його народження. На місці злочину крадії написали «зрадник». В уряді країни припускають, що це справа рук послідовників убивць Махатми Ганді. Правоохоронці пообіцяли відшукати крадіїв. Наразі ведеться розслідування. На набережну Брюсселя викинуло кита. Утім, виявилося, він не справжній. Манекен кашалота створили митці. Вдягнувшись у костюми Міжнародної асоціації захисту китів, активісти рятували його, поливали водою зі шланга. Інші відштовхували роззяв, щоб не налякати тварину. Жителі міста почали масово постити в соціальних мережах незвичайну новину, доки не виявилося, що це мистецька акція. Ідея перформансу – звернути увагу громадськості на знищення морських екосистем. Пісні, танці та рекорди. Чернівці святкують свій день народження 611 років з моменту першої згадки про місто. Вже традиційно ярмаркували на всіх вулицях і площах. Зі святкувань повернулася і Ольга Паламарюк. За традицією, свято розпочинається опівдні біля ратуші. Театрали влаштовують виставу на сходах міської ради. Музиканти презентують свої композиції. Святкові заходи не лише біля ратуші. Вулиці та площі сьогодні нагадують великий ярмарок. Ось цей провулок перетворився на містечко вікінгів. Тут усе нагадує про епоху середньовіччя. Наш основний такий сюрприз – це є новинка, це є корабель вікінгів. Є у нас фотозона, звичайно, там, де можна приміряти на обладунки, подивитися, в чому ходили колись вікінги. А ця площа більше схожа на майстерню ковалів. Тут умільці на очах у гостей виготовляють свої шедеври. І вже традиційно презентують подарунок місту. Цьогоріч це велетенська фоторамка. Над нею працювали 5 ковалів протягом 2 тижнів. Вага конструкції – понад 600 кілограмів. Концепція в чому? Полягає, ти виступаєш в ролі себе. То завжди зображають, що я серце там і люблю місто. Тут ти вже безпосередньо ти любиш те місто, в якому ти живеш. Розваги у Чернівцях на будь-який смак. Виставки, майстер-класи, лекції. Для гурманів влаштовують частування, на автолюбителів чекають презентації номарок. Меломанів запрошують на концерти. У нас приїхали і ковалі, і в нас можна купити вироби хедмейд, і в нас є кондитерські вироби, ну, тобто все, що, і вишиванки, я не знаю, ну, все-все, що ми звикли отримувати на День міста, можна вийти Чернівцями, пройтися і все купити. Головне мати гарний настрій. Я приїхала з румунського міста Ботошан і спеціально на свято. Надзвичайно вражена масштабами святкування, мені в Чернівцях дуже подобається. Та не святкуваннями єдиними. Цьогоріч поблизу облдержадміністрації волонтери плетуть гігантську маску ковальну сітку. Запросили до участі 20 команд. Тут якби своє свято, тут своя обстановочка така. Тут весело, в принципі, і ми вирішили допомогти. Від школярів до пенсіонерів сітку плетуть усі, зазіхнули на рекорд. Планують зробити полотно площею 4 тисячі квадратних метрів. Його передадуть військовим на схід. Треба якусь корисну роботу зробити, не лише відпочиваючи. І тому цей відпочинок разом з поєднаний з тим, що треба принести користь військовим. Святкові заходи триватимуть у місті й завтра. Завершить День міста грандіозним концертом. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі. We'll be right back.